Власник зеленої садиби в селі Фурманівка Кам'янець-Подільського району Петро Бриль розповідає. Біда, будемо казати, призупинила ці плани. На сімейній раді ми прийняли рішення, сезон 2020 ми не будемо відкривати. Людей майже не приймаємо, тільки такі, які вже вкрай, такі наші близькі, знайомі. У садибі водночас можуть перебувати 50 людей. Сьогодні замість півсотні тут шестеро. Та й тим господарі хотіли відмовити. Дуже просили, щоб приїхати відпочити з дитиною. Нам дозволили. Туристи відпочивають віддалік інших гостей хазяйського будинку. Господиня розповідає. Нас, до речі, неодноразово відповідні органи робили провірки. Ми дотримувалися всіх правил, які потрібно. Такого невдалого сезону за 12 років роботи садиби не було, каже господиня. Збитки, звичайно, є. Збитки є великі, не так матеріальні. Моральні збитки великі. Не вистачає спілкування, не вистачає дитячого цього щебету, приїжджають. Ми якось трошки звикли вже до цього, розумієте, і оцього якраз не вистачає. Усе в садибі проєктував і виготовив власноруч господар та додав старовинних ужиткових речей, як от жорна, якими досі мели кукурудзу для мамалиги. Їх подарував сусід. 93 роки зараз, да? А йому подарив дід. Да, а діду ви ситаєте з дому, ми там били 220 років цим жордом. Господар каже, на цей сезон теж мав великі плани. Я люблю, коли хтось приходить і щось нове бачить, і трошки цьому дивуюся. Я зібрав ці схеми побудувати піраміду в вигляді топи Хіопса, тобто де можна оздоровитися, получити енергетику. Зате, каже Петро Бриль, він виготовляє різноманітні кваси за власними рецептами. Такий на основі квітів бузини та п'яти лікарських трав називає напоєм довгожителів та стверджує – квас протипохмільний. У нас трохи є козаки, які хочуть ще так покозачити, да? А на другий день їх знімає цей синдром і вони працюють як з новою енергією. Крім бузинового, Петро Бриль виготовляє ще 6 видів квасів – вишневий, малиновий, лохиновий, ожиновий – усе з вирощених на садибі рослин. Кваси популярні, вони мають властивості оздоровчого характеру, поправляють, омоложують організм. Своїми напоями Петро Бриль пригощає туристів, поки не продає в торговельній мережі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.